житлові комплекси «Парус Девелопмент». Знайди свій індивідуальний простір та свободу. «Парус» – обирати тобі. Деталі на parus.lviv.ua. Мої вітання. Підбиваємо підсумки подій четверга, 1 грудня. Далі про таке. Пікет з Рясного у ратуші. Мешканці протестували проти будівництва сміттєсортувальної лінії. Щойно пікетувальники дізналися, що їхнього питання сьогодні не розглядатимуть, коридори ратуші спорожніли. Чи встигнуть до кінця року? На Львівщині реалізували лише чверть проєктів, які отримали фінансування з Держфонду регіонального розвитку. З коштів Державного фонду регіонального розвитку цього року на Львівщині реалізовують 80 проєктів. Більшість вже закінчують, але є й такі, які будуть тільки починати. Два шанси позбутися нулів. Гандболісти Львівського університету фізкультури помірялися силами із запорожцями. Поєдинки є дуже важливими для господарів, адже у цьому сезоні львів'яни ще не заробляли очок. Рясне не хоче ані сміття, ані його переробки. Мешканці цієї частини Львова зібралися під стінами ратуші. Аби депутати їх почули, вони заповнили і коридори, і сесійну залу, але поводились на диво спокійно. Люди намагались переконати обранців не надавати земельної ділянки під лінію для пересування сміття. У Рясне-2 її мало намір відкрити комунальне підприємство «Львівспецкомунтранс». Пікет перед ратушею без жодних вигуків, лише із плакатами. Пікет всередині – такий самий мовчазний, але наполегливий. Сміття пересувальної лінії у Рясне-2 тут не хоче ніхто. ЛКП «Львівспецкомунтранс» купило якийсь ангар на території колишньої промзони Рясне і хоче там, як сказав пан Стефанишин, голова цього ЛКП, чітко пересувати сміття. Вони попросили спершу 10 гектарів, тепер просять гектар. У порядку денному питання про ділянку для пересування сміття у Рясному не мало бути взагалі, але під номером 29 воно таки є. Ну, вони кажуть, що це буде сміттєзвалище, що там ще нічого немає, все розвалене. Будуть ніби, вони говорять, що має бути сортувати, але кажуть, що це буде сміттєзвалище Грибовичі номер 2. Вашого будинку далеко ця сміттєпереробна лінія, ні, якби вона близько, там була? Десь кілометр. Кілометр, ну, хай півтора максимум. Стоятимуть, допоки питання про сміття у Рясному не знімуть з розгляду, так запевняють пікетувальники. А от міські посадовці переконують, не розібралися до кінця. Начебто і люди, і депутати сплутали дві ділянки. Приватно, де сільмаш хотів переробляти сміття, і до якої місто стосунку немає, і землю під ангаром, котрий належить Львівспецкомунтрансу. Але сміття, мовляв, там точно не має бути. Для чого йому цей ангар? Ангар? Для технологічних потреб, машини ставити, якісь речі робити. Власник будівлі має право відвести земельну ділянку, межі земельної ділянки і запасом для обслуговування експлуатації будівлі – це метр-півтора по периметру. То ми говоримо про те, що це треба зробити доцільно, щоб у підприємства, у комунальне підприємство було право на будівлю і на землю, яка під будівлею. Мешканці Рясного-2 згідні на будь-яке використання ділянки, аби тільки не сміття. Мій будинок за 500 метрів від цього складу. І я чітко усвідомлюю, як і всі ці мешканці, які прийшли внизу, якщо почнуть пересувати сміття, то рідина десь буде текти. Нас – колодязі. Ми п'ємо воду, наші діти п'ють воду просто з цієї самої землі, за 500 метрів. Тому наше здивування, ну це не просто здивування, це активний протест. Питання з розгляду таки зняли, а до наступної сесії голови фракцій людям пообіцяли розібратись. Ірина Ващишин, Роман Миленький, головні новини Львова. Кошти для сімей атовців. Місто надало 4 мільйони 200 тисяч гривень на підтримку бійців та їхніх родин. Із цієї суми частина піде на виплату різних видів допомоги, але більшість витратять на придбання житла для 16 сімей вояків, а також на лікування учасників АТО з інвалідністю. Трохи більше мільйона гривень розподілять майже поміж сотнею таких осіб. Для першої групи це буде по 50 тисяч гривень, для другої – по 10 і для третьої – по 8 тисяч гривень. Кошти атовці отримають на банківський рахунок. Лікувальний заклад обиратимуть самостійно. Що ж до купівлі квартир – 2 мільйони 300 тисяч гривень місто докладає до 15 мільйонів, наданих державою. Відтак родини учасників АТО зможуть придбати квартири з розрахунку по 17,5 тисяч гривень за квадратний метр. Упродовж року з моменту отримання коштів вони шукатимуть собі житло. Використати ці гроші на інші витрати сім'я не зможе.
В межах цих коштів родина повинна обрати собі житло. Тобто вона ходить, вибирає і нам надає проєкт договору. Ми вивчаємо, чи всі умови там прописані, і даємо згоду на таке перерахування таких коштів. Встигнути освоїти кошти на Львівщині закінчили лише менше чверті проєктів, які отримали фінансування з Державного фонду регіонального розвитку. При цьому на третині об'єктів, за офіційними даними, рівень виконаних робіт від 0 до 30%. В той же час обласні чиновники переконані, що за місяць, який залишився до Нового року, усе недороблене встигнуть завершити. Свій ремонт у Дрогобицькій дитячій спортшколі жартома називають будівельним подвигом, бо мали 4 місяці, аби відреконструювати басейн і допоміжні приміщення, а ще замінити вікна, систему опалення та вентиляції. Але цих робіт чекали понад 10 років, допоки отримали гроші з Держфонду регіонального розвитку та міського бюджету. Була проблема із стелею, вона була в такому стані, що в будь-який момент залізо, бетонне покриття могло обірватися. І проблеми з теплопостачанням. І він у 2002 році практично припинив своє функціонування. І з того часу наші діти, наші вихованці нашої школи їздили в Трускавець, займалися, хто знає, є. Дуже багато перспективних спортсменів просто перестали займатися. Офіційно відкрити басейн планують 19 грудня. Зараз на даний момент десь 80% робіт зроблено. Маємо надію, що до 10 числа вже загальнобудівельні роботи будуть закінчені. В основному тут вже всі роботи так, як зроблені. Чаша басейну, плитка. Вуличне освітлення Дрогобича – це ще один проект, на який місто отримало гроші з Державного фонду. Але за ним роботи ще не розпочали. У мерії пояснюють, виявили корупційну складову в тендерній документації, розробленій попередниками. Проект був залаштований на одну особу, скажімо так. Коли в документації вказується навіть коробка, і під назвою, яка повинна бути упаковка, то про що це може говорити? І немає ніяких крок вправо, крок вліво. Ми переробляли всю документацію. А потім учасники тендеру оскаржували його результати. Відтак з переможцем ще навіть не підписали договору. Та все ж сподіваються до кінця року встигнути з проектом. З переможцем ми розмовляли, переможець сказав, що йому вистачає часу для того, щоб засвоїти дані кошти. З 80 проєктів, які відібрали на фінансування з Держфонду регіонального розвитку, за останніми офіційними даними повністю готові лише 14, тоді як 24 виконані лише до третини. Я собі просто пригадую ретроспективу, так, яка була битва за ці 220 мільйонів, і скільки лобізму було. І коли ми пропонували, а давайте розподілимо справедливо, але все пішло в 4 райони, більшість коштів. Найбільше 19 проєктів тоді відібрали на Пустомитівщині. Більшість досі доробляють. Та обласні чиновники переконані, панікувати зарано, бо ще є час все закінчити. Роботи на об'єктах виконані на значно більшу суму, ніж є зараз касові видатки. Причина того, що касові видатки є меншими, ніж фактично виконані роботи, полягає в тому, що не все можна актувати. Наприклад, якщо на об'єкті робиться дах, то не можна заактувати півдаху. Проблемними посадовець називає три проекти, за які наразі не бралися. Це освітлення Дрогобича, лікарня в Старому Самборі та музей у Львові. Оксана Лабойко, Віталій Дорож, головні новини Львова. Замість суду – у СІЗО. Суд над трьома бійцями добровольчого батальйону ОУН, яких підозрюють у підготовці терористичних актів на Львівщині, вирішили провести, просто не покидаючи слідчого ізолятора. Півдня люди очікували на розгляд справи, запланованої у Галицькому суді. Тут мали вирішити, чи продовжувати утримання підозрюваних під вартою. Та захисники подали клопотання про відвід судді. Однак його відхилили. В результаті усі події перемістились із приміщення суду до СІЗО, яке активісти навіть взялись блокувати. Нагадаємо, 4 молодих хлопців затримали улітку у помешканнях підозрюваних, проводились обшуки та віднайшли зброю. СБУ тоді повідомило, що упіймали групу терористів, які намагалися підірвати залізничну колію поблизу Малихова. Згодом одного із затриманих відпустили під домашній арешт, інших помістили у СІЗО.
Ми, матері, вирішили звернутися до влади, до всіх керуючих голів Львівської ОДА, до нашого міського голови пана Андрія Садового, в прокуратуру Львівської області, до прокурора Квятківського з таким відкритим листом, з проханням зупинити переслідування наших малолітніх дітей в зв'язку з невідповідністю звинувачень. І придумують такі незаконні схеми для того, щоб уникнути спілкування з людьми. Хоча в першу чергу порушується принцип відкритості суду, бо в СІЗО неможливо провести відкритий судовий процес. Це процес є відкритий, його ніхто не оголошував закритим. Відповідно, питання в тому, що люди бажають бути присутніми на судовому засіданні, в першу чергу порушуються їхні права. Небайдужий таксист допоміг копам зловити порушника. В ніч на четвер на вулиці Липинського поліцейські помітили автівку, яка рухалася з вимкнутими фарами. Коли ж водія зупинили, відчули від нього запах алкоголю. Втім, керманич відмовився пройти тест на драгарі і кинувся втікати на своєму авто від копів. Переслідували його з Липинського до вулиці Під Дубом, а зупинити порушника допоміг таксист, перегородивши йому дорогу власним авто. Повертає на вулицю. Зупиняйтесь, водій! Давай. Зупиняємось! Врятує життя лише чуже серце. Львів'янка Катерина Гадада потребує нашої допомоги. У жінки вроджена вада серця, єдине, що їй може зарадити – термінова трансплантація. Ціна життя – 100 тисяч доларів. У львів'янки Катерини Гадади вроджена вада серця – дефект міжлуночкової перетинки. Першу операцію пережила у дитинстві, наступна була за 40 років. Згодом поставили кардіостимулятор, та нині медики запевняють – єдине, що зможе врятувати жінку – пересадка серця. Згідно рекомендацій кардіохірургів київських, також згідно наших рекомендацій, оскільки не залишилося більше в нас, на жаль, медикаментозного арсеналу медикаментів, якими ми могли покращити стан нашої пацієнтки, рекомендовано їй провести трансплантацію серця. Родина зверталася у сотню фондів, але зараз допомагають найчастіше лише воякам. На операцію готова взяти клініка у Білорусі. Запрошення нам прислали з Мінська, кардіологія в Білорусі. Ціна операції коштує 100 тисяч доларів, перепрошую. Ця сума дуже велика для нас. Ми стараємося розповсюджувати інформацію, де тільки можемо. Стан жінки такий, що пересадку серця треба робити терміново. Не можу дожити до операції, просто дожити її. Так, як я завжди ціле життя допомагала людям. І якщо ще буде воля Божа, допомагати ще людям, так, як я працюю медиком, щоб я користь ще приносила людям, тільки прошу. Ті, хто має можливість допомогти Катерині Гададі, можуть перерахувати гроші на картку у Приватбанку. Марічка Крижанівська, Віталій Дорош, головні новини Львова. Його боротьба триває. Сьогодні день боротьби з ВІЛ-СНІДом. В Україні традиційно високий рівень поширення інфекції вірусу імунодефіциту. За розрахунками, близько 220 тисяч осіб є ВІЛ-інфікованими. Однак найбільшою проблемою для цих людей є не ВІЛ, а ставлення довколишніх. За їхніми словами, українці не поінформовані про вірус, а їх, ВІЛ-позитивних, зробили вигнанцями. Наш герой не показує свого обличчя. Далі його інтерв'ю без коментарів. Якщо ти ВІЛ-інфікований, значить ти вже все. Буває таке, що людина робить два кроки назад. Два слова, ну все, давай. Ти ще живий? А ми чули, що ти вже помер. Ти ще живий? ВІЛ-позитивна людина може добре почуватись все життя, якщо приймає антиретровірусну терапію. Сів я в маршрутку, 53-й номер. Біля Стрийського базару маршрутка була повна, ніхто не могли залізти в автобус. Я кажу, посвідчення, покажіть. Я показав, о, ти мені будеш, мало того, що безкоштовно їдеш, і що будеш мені тим снідом дихати. І радіус 5 метрів біля мене. Я вийшов на слідчій зупинці. Один раз з таксистом приїхали сюди. А на другий раз підходять до нього на стоянці, він каже, ні, я сюди вже не повезу.
ВІЛ передається лише статевим шляхом через кров і від матері до дитини. Наркотики і секс був дуже-дуже часто. І порой було, що без не захищався. І мені постійно друг казав, ну чому ти не захищаєш? Ну чому? Ну побачиш, ну будеш мати якусь. До 2000 року в Україні найбільшою групою ризику були люди, які вживають ін'єкційні наркотики. Тепер найбільша загроза – незахищений секс. Як ви дізнали, що у вас ВІЛ? Поступив в лікарню з туберкульозом і здав кров, і там вже прийшов позитивний. Випив і взяв нож і порізався. В голові був такий бардак, що просто все перепуталося. Нічого не хотілося взагалі. Спочатку мама, не переживай, все буде нормально. І вона поїхала сюди і зустрілася з лікарем, що то лікується, він буде жити. Ну і так потихеньку ми приїхали з мамою, поговорили з лікарем. Хіміотерапію кожен день, 3 рази на день. Зранку, вечором і на ніч. По часу. Не забувати, не пропускати. Якщо ВІЛ-позитивна жінка вчасно приймає антиретровірусну терапію під час вагітності і ліки одразу ж приймає дитина, в 99 випадках дитина не має ВІЛу. Да, я ще живий, я ще буду живий. І ще 10, і ще 20 років проживу вам всім на зло. Шевченківський гай отримав патрона. Один із найбільш відвідуваних музеїв Львова народної архітектури та побуту відтепер носитиме ім'я блаженнішого Клементія Шептицького. Вперше таку ідею ще рік тому висловило керівництво музею. Відомо, що саме завдяки Клементію Шептицькому туди свого часу перенесли унікальну пам'ятку сакрального мистецтва церкви Святого Миколая Чудотворця села Кривки. Клементій Шептицький, церковний діяч і архімандрит монахів студійського уставу, був рідним братом митрополита Андрея Шептицького. Є дуже багато історичних довідок, що саме брати допомагали розвивати цю територію. Тому сьогодні є такий природній поступовий крок, що буде присвоєно ім'я Клементія Шептицького, музею народної архітектури та побуту. І, власне, це дасть змогу ще більше, активніше розвивати музей. На цьому я ставлю крапку. Більше новин читайте на порталі Західнет. Далі для вас ще наші традиційні рубрики. Завтра у цій студії вже зустрічайте мого колегу Віталія Кублікова. Хай щастить! Замість нічного автобуса – нічний трамвай. Чиновники розглядають можливість сформувати мережу нічних трамваїв. Щоправда, поки що йдеться лише про трамвай на Сихів. Я зробив зараз депутатський запит, і після цього ми над цим питанням будемо інтенсивно працювати. Самі трамваї, вони є економічніші в 2 рази, ніж автобуси. Ми навіть думали, що без Сихова можна було добратися на залізничний вокзал. У департаменті житлового господарства та інфраструктури над доцільністю такого проєкту вже думають. Тому роблять розрахунки, наскільки вигідним буде такий маршрут. Попередньо, якби вбачається, що будуть ходити трамваї, 2 трамваї з інтервалом півгодини між трамваями. І ми передбачаємо, тому що економіка вночі завантаження трамваїв буде меншим, звичайно, що проїзд буде коштувати дорожче, двійний тариф 4 гривні. Вже найближчим часом «Львівелектротранс» влаштує експеримент. Запустить один нічний трамвай, щоб подивитись, який буде попит. Ірина Панчишин, Роман Маленький. Головні новини Львова. Глючать гаджети твої? Завітай до UBC. Ремонт ноутбуків, планшетів, смартфонів та іншої техніки. Сервіс-центр UBC. 18 років досвіду. Костя Левицького, 6. Львів на вихідні представляє торговий центр «Три слони». «Не плачте за мною ніколи» на сцені фестивалю театрів у Львові. Акторка столичного театру імені Франка Лариса Кадирова спільно з режисером Херсонського театру імені Куліша Сергієм Павлюком запрезентують моновиставу за твором Марії Матіос. Це історія сільської жінки, баби Юстини, її розмова зі собою, своєю долею та призначенням на землі. Легка, проста розмова про смерть, адже тільки завдяки смерті можна зрозуміти найголовніше – про життя. Львів нарешті стане насправді таким театральною столицею, почне продукувати найкращі, найпомітніші продукції і притягувати до себе все найкраще з України.
Виставу «На слух» пропонує театр «Звококо». У неділю у медіатеку запрошують глядача від 13 років. «Довго мовчали смереки» – це незвична вистава, яку доведеться сприймати на рівні уяви, зав'язаними очима. Це є про життя упівця Роберта, псевдо-Роберт, звали Ярослав Мельник. Коли йому було 18 років, він закохався в дівчину з іншого слайка, якій було 15 тоді. Як він її випадково зустрів у Львові, як вони це все разом, їй приїхні кохання, але раптом нізвідки прийшла Друга світова війна. Філармонія чекає вас на джаз-безі. Музика на фесті обіцяють буде в стилі джаз-ф'южн. У вихідні імпровізуватимуть музиканти з Японії, Швеції, Куби, Сполучених Штатів, Польщі. Подивує інтернаціональний проект «Sisters in Jazz» та іспанський барабанщик Карлос Лопес. Вже прибула зірка світового джазу, американський басист Давід Фрізен. У його доробку понад 60 дисків як у лідера та більше сотні платівок як у сесійного музиканта. Його стиль – ліричний синтез єврейських та класичних мелодій. Я піду на джаз-бес, це вже якась така традиція, поважаючи себе галицька пані, не може пропустити, її чоловік мусить з нею йти, а діти знають, де батьки. І оцей настрій, він змушує по-іншому одягнутись, по-іншому поговорити на інші теми. Нам 4 роки. Святкуйте разом з нами. Отримуйте подарунок за кожну покупку та скористайтеся знижками до 50%. Торговий центр «Три слони». Все для дому. Моє шанування, головні спортивні новини міста до вашої уваги. Слідами старших колег трьох гравців львівської енергії викликали у молодіжну збірну України. На навчально-тренувальні збори синьо-жовтих поїхали Віталій Радевич, Олег Легензевич та Назар Войтович. Молодіжка відточує майстерність у сумах. Легензевич у цьому сезоні двічі забивав за енергію у внутрішньому чемпіонаті і тричі в Кубку УЄФА. Нагадаємо, їхні колеги, брати Грицини, зараз перебувають з основною збірною на товариському турнірі у Китаї. Два шанси позбутися нулів. Гандболісти Львівського університету фізичної культури приймали вдома ЗТР «Буревісник» – дочірню команду Запорізького «Гранда». Із гостями підопічні Мельника помірялися силами двічі. Чи вдалося їм заробити нарешті перші очки у національній першості? Дивіться далі. Наставник львівського «Сокола» Юрій Грабовський любить відвідувати поєдинки у командних видах спорту. Цього разу у нього подвійний інтерес. Прийшов підтримати свого колишнього підопічного Дениса Тищенка. Який просто після мене Густавина поїхав в Запоріжжя і там от пробився, він вже грає в збірні України. Так що ми з своєї сторони вболіваємо за свого вихованця, якого, на жаль, регбі загубило, але гандбол знайшов. На старті тривалий час ніхто не може вирватися вперед. Однак ближче до перерви, повільно, але впевнено, нарощують перевагу гості. І ось уже їхній гандикап становить 4 очки. Львів'яни мають нагоду красиво піти на перерву, проте втрачають м'яч. Та й опоненти теж марнують свій шанс. 9-13. Ну, гра була рівна спочатку, причому, тому що ми зробили багато втрат. Ми не закінчили з 5 перших атак, 4 не закінчили бросково втратами. Плюс було дуже багато нереалізованих моментів по забитим голам. Наставник «Буревісника» явно невдоволений роботою своїх хлопців. І його зауваження таки дають результат. У другому таймі запорожці на одному диханні відриваються від господарів на 7 м'ячів. Але й наші гандболісти рук не опускають. Поєдинок стає все напруженішим. Гості заробляють аж 3 вилучення. Ще одне – у львів'ян. Чому це відбувало, мені, чесно говоря, трудно сказати, тому що з дисципліною у нас було нормально. Десь все-таки є наше моє опущення тут, звісно. Господарі проявляють характер і майже наздоганяють суперників, але допускають надто багато браку при передачах і ударах. Верх бере таки «Буревісник» – 23-21. Боролись до кінця, як бачите, виграли, ставались в меншості, грали вдвоєм, втроєм, четвером. Може, якась симпатія була, але ми на це все не реагуємо, ми робимо своє діло, тренуємося, виграємо. У наступному поєдинку сценарій повторюється. Львів'яни відпускають противників уперед, всередині другого тайму намагаються переламати хід гри, полоскотавши нерви запорожцям. Однак цього разу ілюзії про хеппі-енд закінчуються дуже швидко. 32-20, гості громлять студентів.
У нас виявилася трошки закоротка лавочка тих людей, яких ми можемо використовувати, які можуть дійсно виконувати завдання. Чесно кажучи, велике питання до функціональної підготовки, тому що ніби на тренуваннях все нормально відпрацьовуємо, все добре йде, а сьогодні великий брак в передачах. А вже у п'ятницю наші гандболісти вирушать у Запоріжжя на дві гри проти ЗНТУ. Марічка Кулачковська, Юрій Герасимов, Олексій Шалковий. Головні новини Львова. Це все про львівський спорт, що ми встигаємо розповісти вам сьогодні. Для вас далі традиційно курси валют і прогноз синоптиків. На все добре, тримайте себе у формі. Гарантія безпеки для вашого бізнесу від компанії «Знак якості». «Знак якості». Ви контролюєте все, залишаючись непоміченими. Меблева компанія «Кім». Комплексні і модні меблеві рішення. Мега вибір диванів і ліжок та інших видів меблів. Меблева компанія «Кім» запропонує меблі всім. Розпочато продаж квартир у новому будинку «Екодім» на Стрийській. Спеціальна ціна початку продажів. «Екодім». Сучасні квартири в новобудовах Львова. 247 0007. Деталі на «Екодім.ком».